Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 25 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. У двох містах Хмельниччини відкриють офіси Open Space. Про це повідомляє начальник головного територіального управління юстиції Хмельницької області Віктор Худняк. За його словами, це програма, яка передбачає використання електронної черги та оплату послуг через платіжний термінал. У 2019 році ми продовжуємо відкривати офіси Open Space, які стали популярними вже в місті Хмельницькому. Тому буде також такий офіс в місті Кам'янець-Подільському і в місті Шепетівка. Ну, це поки що теж нам дозволяє ресурси. Подальше ми будемо думати, щоб такі офіси відкривати в кожному районному центрі. Тому що таке Open Space? Це сучасний ДРАЦ, в якому дійсно немає черг, в якому немає бюрократії, мінімізована корупція, і сподіваємося, що дійсно люди відчули сучасний сервіс уже дійсно в органах ДРАЦ, коли такого рішення не було. Нагадаю, центр надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану або ж Open Space відкрили в обласному центрі у липні минулого року. Тоді він став сьомим в Україні. За словами Віктора Худняка, у 2018 році 3592 громадянина скористалися послугами програми Open Space. 48 хворих на кір на сьогодні перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, половина з них – дорослі, повідомляє головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Та додає, хворіють нещеплені в дитинстві дорослі. Я вам хочу сказати, що з початку року ми не відмічаємо, щоб зменшилась інтенсивність захворюваності. Я б сказала навіть навпаки. Захворюваність зростає, тому що я спілкуюся з спеціалістами, інфекціоністами районів області. І на початку року, у нас дуже активно рік розпочався, ми відмічаємо зростання госпіталізації хворих на кір. Якщо в минулому році в нас перехворіло десь до 600 хворих на кір, то вже з початку року, тільки за 3 тижні, ми прийняли 154 хворих на кір. Оксана Піддубна каже, в Хмельницькій міській інфекційній лікарні перебувають місцеві жителі та 20% пацієнтів з районів, які перебувають у важкому стані. Хмельничани Гена Соколов та Марія Тучка відмовилися від продуктів тваринного походження. Себе називають веганами. Пара не вживає м'яса, молочних продуктів та шоколаду. Чи вдається молодим людям економити, виключивши із раціону м'ясо та молочку, дізнавалася Анастасія Олексюк. Стати веганкою Марія вирішила 7 місяців тому з етичних причин. Кажуть, 4 роки була вегетаріанкою. Це дуже така спеціалізація, яка не тільки впливає на екологічну ситуацію погано, але і просто вбивати заради якихось смакових рецепторів. Ні, дякую. Гена Соколов розповідає, м'ясо перестав їсти півроку тому. До того декілька разів в місяць вживав продукти тваринного походження. Коли, знову ж таки, я ще трохи їв м'ясо, я думав про веганство, але не наважився. І коли тільки почав веганити, то я думав, можливо, колись я повернуся, але зараз я розумію, що дійсно вже є дуже багато замінників. Я зрозумів, що немає сенсу вертатися, тому що це не приносить плюсів здоров'ю і самопочуттю. Марія та Гена – фрілансери, більшість часу працюють вдома. Марія – графічний дизайнер, Гена – перекладач з англійської мови. У вільний від роботи час займаються музикою. У денному раціоні – бобові, овочі та фрукти, горіхи, тофу, хліб та крупи, розповідає Марія. М'ясо замінюють вітаміном В12. Продукти купують на ринку або у спеціалізованих магазинах. Ми ходимо на ринок, раз в тиждень скупляємося максимально. Це фрукти, овочі, коли треба горіхи, крупи, відповідно, раз там взагалі пару місяців. А так ми ходимо, в нас є 2 магазини здорового харчування, один на танку, другий біля тюрми. Там є, в принципі, все, що треба для веганів. Ну, також у нас є невелика ділянка, там, де ми вирощуємо, власне, там є і капуста, і помідори, і гірки, тобто, ну, це така полуничка. Трохи... Полуничка, так. Витрачають на екопродукти Гена та Марія більше 2000 на місяць. Але це може коливатися, тому що, ну, дійсно, там десь дорожче, десь трохи дешевше, але загалом, я думаю, 2500 – це без бургерів, а там 3000 – це якщо ще кудись ходити, там раз в тиждень, 2 рази в тиждень. Марія каже, з пластиковими пакетами за покупками не ходять. Ми, коли ходимо на ринок, наприклад, ми стараємося брати з собою або паперові кульки, або лотки, коли потрібно, або просто без кульків, ми кладемося в рюкзак, бо це овочі, фрукти, ніяких проблем з цим немає.
Пара купує органічну косметику та одяг із натуральних тканин у інтернеті. Кажуть, у Хмельницькому екотовари знайти важко. Останній час купляють тільки веганську косметику, я шукаю, це дійсно було трохи важко знайти. Бо в першу чергу, щоб не тестувалися на тваринах, штучні замінники, як і хутра, так і шкіра, вони дуже сильно впливають на екостан. І чи є це гарною альтернативою, це потрібно з досвідом якось визнавати. Гена пригадує, спочатку його спосіб харчування рідні не підтримали. Та додає, в Україні такий спосіб життя часто не розуміють. Кожного свій організм, і якщо для мене веганство працює, це мій вибір, це окей, це моє. Якщо для того бабусі чи дідуся працюють котлети кожен день, то це також добре, це його організм, тобто він так налаштований. Я просто ще часто хочу нагадувати їм, наприклад, про тих самих наших пра-пра-пра, які жили до 90-120 там, років і так далі, що вони їли органічну їжу. Вони не купляли в супермаркеті, вони її вирощували самі, вони знали, що там. І так, да, вони це їли, і їм це підходило, по-перше, а по-друге, вони займалися досить багато фізичними вправами, і це також було в плюсом. Гена та Марія щоранку займаються йогою, у теплу пору року їздять велосипедами та займаються бігом. Змінювати свій спосіб харчування не збираються, бо почуваються добре. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Наш випуск завершено, але я з вами не прощаюся, бо ми з вами зустрінемося о 8:30. А зараз я передаю слово своїм колегам-ранківцям.